знаходимося у спорткомплексі «Політехнік». Тут розпочався чемпіонат України з фріфайту серед дорослих. Зараз відбуваються відбіркові бої. Змагається Іван Вівсяний з Тернопільщини і Ростислав Сухач з Львівщини. У цьому відбірковому бою у ваговій категорії до 79 кілограмів до фіналу виходить Ростислав Сукач зі Львова. Тут доволі багато адреналіну і доволі інтересно виступати. Також багато своїх людей виступає і приємна підтримка. Були в нас рівність, але він мене трошки підсадив і все. Тренер Алішер Мумінов привіз зі Львова 4 спортсменів. Ростислав Сукач – його вихованець. Йому треба зараз перемогти в фіналі. Він пробився в фінал у важкій безкомпромісній боротьбі. І якщо переможе, то отримає можливість, він виконає майстра спорту України, і я буду займатися присвоєнням цього звання. На відкриття чемпіонату президент Всеукраїнської федерації фріфайту Валерій Чоботар приніс прапор, під яким змагалися Роман Ілляшенко з Чорткова, Орест Квач зі Заліщиків, Андрій Юркевич та Ігор Слюсарчук з Тернополя – професіонали фріфайту. До війни Тернопіль мав надзвичайно потужну таку славу спортивну. На жаль, кілька наших спортсменів із нашої команди, з нашого клубу, вони не повернулися зі сходу. Їхні портрети можна побачити в цьому залі. Тобто, по суті, змагання навіть десь в їхню честь саме в Тернополі проводяться. Валерій Чоботар представляє суддів змагань. Їх 15. Головний суддя на чемпіонаті з фріфайту Ігор Єрмолаєв. Він розповів про особливості реал-файту та сабмішн-файту – двох версій, у яких змагаються спортсмени. У першій версії сабмішн нема ударної техніки і нема такої жорстокої боротьби. Це такі... Друга версія – фріфайт, яка успішно розвивається на території України, вона в основному ударна техніка плюс партер. Це перший фінальний бій. У ньому змагаються Олександр Баглаєв та Олександр Кочубей. Баглаєв з Глухова, Сумської області, йому 23 роки, у фріфайті – 1,5 роки. Раніше займався УШУ рукопашним боєм. Олександр Кочубей з Кривого Рогу, Дніпропетровської області. У фріфайт прийшов 4 роки тому. Травмував коліно, 2 роки не виступав. Це його перший бій після перерви. Спортсмени змагаються у ваговій категорії до 84 кілограмів. Дуже складний суперник. Дуже складний суперник. Спочатку я потрапив до нього в нокдаун, отримав 2 удари в обличчя. Я трохи розгубився, але піднявся і почав рухатися. Хорошо, що зразу піднявся, почав двигатися. Фізично він був сильніший, удар. Я пропустив, я не люблю, я просто не греплер, я пропустив проход, це моє больне місце. І за цього проходу я, напевно, я так думаю, моя думка, що я програв. У другому фінальному бою змагалися тернополянин Остап Шевчук та львів'янин Руслан Мороз. У цьому фінальному бою чемпіоном України стає Остап Шевчук з Тернополя. Опонент був достойний, я виграв рішенням суддів, але перемогою я не задоволений, оскільки я вважаю, що можна було краще і швидше виграти бій, можна було ліпше виступити. Він попадав так хорошими ударами. Я якби вперше виступав в ММА, і там якби сітка є де опертися. А я більше пробував прийти в ноги, завдав йому парочку хороших ударів в борьбі, в партері. Усього 24 фінальні бої пройдуть на чемпіонаті України з фріфайту у Тернополі серед дорослих. Останні з них відбудуться завтра. Світлана Шумна, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.